Українці збирають підписи за скасування національного переліку ліків. Відповідну петицію до президента нещодавно зареєстрували кілька пацієнтських організацій. Там стверджують, нацперелік медикаментів, які має безкоштовно надавати держава, буквально краде життя тисяч українців. Найбільше страждають люди з рідкісними захворюваннями. Подробиці дивіться далі. Їй 22, вона розумниця, красуня і вчиться на економіста. Здається, студентці Дар'ї можна лише позаздрити. Але ось уже 10 років її життя залежить від ліків. Ювенільний ревматоїдний артрит. Це заболівання проявляється тим, що воспаляються сустави, набухають, болезненість, іноді піднімається температура суставів. Захворювання рідкісне, такі ще називають орфанними. Двічі на місяць Даші потрібна ін'єкція ціною в $1000. І так усе життя. Раніше такі ін'єкції дівчині забезпечувала держава, та нині вона змушена купувати ліки самостійно, дешевші та менш дієві. От ви перший раз на тиждень, на наступний день після того, як вип'єш, або одразу ж я лежала з 38, рвало. Буває раз отак по щелчку, завтра я встаю, все, мені вже плохо. Ін'єкції для Даші та інших пацієнтів з таким діагнозом не закуповують, відколи з'явився національний перелік ліків. Коли його запускали 2 роки тому, про цей документ у МОЗ говорили так. Наша мета – це є гарантувати забезпечення потреби лікарських засобів, які є в національному переліку. А ті залишки коштів можемо тоді закуповувати ліки, які є зареєстровані в Україні. Та на практиці грошей на орфанників просто не вистачило. Національний перелік не має досить коштів для закупівлі таких пацієнтів ліків. Ми хочемо, щоб орфані були виведені із-під дії національного переліку. Призупинити і переглянути нацперелік. Про це пацієнти просять у петиції до президента. Натомість ліки від рідкісних захворювань пропонують купувати коштом місцевих бюджетів, як це було раніше. Є програми, депутати виділили гроші, і вони не можуть їх реалізувати, тому що чиновники на місцях кажуть, ми не можемо купити. Тобто завтра прийде КРУ і скаже, на якому основанні ви купили. Андрій Путніков – один з небагатьох хворих, хто ліки отримує. Його діагноз – акромегалія. Увеличується розмір ноги, руки, зміняються черти лиця. 50% пацієнтів доживають до 40 років. Слідуючі, кому повезе, вмирають в діапазоні 45-50 років. Ін'єкції для Андрія і ще 4 хворих на Київщині. Цьогоріч закупили коштом облбюджету. У решті областей продовжують посилатися на список МОЗ. Наразі в активістів є 3 місяці, щоб зібрати 25 тисяч підписів за перегляд нацпереліку. Тим часом кількість рідкісних діагнозів невпинно зростає. За неофіційними підрахунками, таких людей 5% від цього населення України. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер.